Гучне затримання в Кривому Розі. Чоловік через ревнощі замовив вбивство коханця своєї дружини. Не пошкодував на це 15 тисяч доларів. На роль кілера погодився знайомий. Але про заплановане повідомив поліцію. За процесуального керівництва Дніпровської обласної прокуратури підприємство з Кривівського району повідомлено про підозру вчиненні закінченого замаху на вбивство, вчиненого на замовлення. Так, у червні 2024 року підозрюваний на ґрунті довготривалих неприязних стосунків через ревнощі до своєї дружини замовив вбивство її коханця. Для цього він підшукав виконавця та обіцяв за вбивство людини заплатити 15 тисяч доларів США. Проте виконавець звернувся до правоохоронних органів, та всі подальші дії відбувалися під контролем правоохоронних органів. У ході спецоперації правоохоронці імітували вбивство потерпілого, нанесли грим, який імітує постріл у голову, зробили фото, які посередній продемонстрував замовнику як доказ. Після передачі останньої частини грошових коштів у сумі 10 тисяч доларів США замовника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі підозрено обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Таким чином, злагодженими діями обласної прокуратури, слідчого управління та управління карного розшуку ГУНП в Дніпропетровській області задокументовано вчинення особливо тяжкого злочину та збереженого життя громадянина України. Наразі досудове розслідування триває.